Коли наймані працівники трощать обладнання офісу, влаштовують перегони на стільцях, б'ють одне одного або хочуть пограти в регбі із шокованим начальником відділу, це точний знак того, що у процес управління необхідно вносити зміни. Задоволених роботою працівників дуже мало, кажуть HR-и. І щоб уникнути ексцесів і підвищити ефективність роботи персоналу, треба щорічно проводити тестування. Любое прийняття рішення, ну, основується на оцінці. Люба оцінка основується на порівнянні. То есть, когда мы хотим что-то оценить, мы должны с чем-то сравнить, с каким-то определенным стандартом или со своим желанием, или с планом. Дисципліна на підприємстві – це добре, але щоб провести тестування, не обов'язково мати детектор брехні. Оцінити професійні знання, дати психологічну характеристику, виявити ступінь лояльності до компанії та загальний рівень задоволеності умовами праці можна за допомогою звичайного тесту – усного або електронного. Важливо, щоб тестування не перетворилося на полювання на відьом. Результатом тестування, я не знаю, може бути, у кого-то в компаніях є така практика, як би, ну, у нас на сьогоднішній день по результатам тестування рішення об увольненні не приймається. Під час аналізу результатів тестів HR повинен бути тонким психологом, розуміти, чого більше у відповідях – правди чи вигадки. А також відчувати людей, адже саме кадровик визначає питання для оцінки. Це все залежить, по-моєму, від фантазії того чоловіка, який ці тести складає, оскільки якихось типових відповідей, як би, як для мене, так їх не существує. Тестування персоналу може бути усним або електронним. Усне допоможе з'ясувати, які мотиви у працівника, на що він налаштований, що від нього чекати. Електронне – який, скажімо, рівень кваліфікації працівника. На даний момент електронне тестування, обучення стоїть використовувати тільки як в першу чергу, скажімо так, використовувати для тестування професіональних знань, тобто знань, які людина однозначно відповість – або «да», або «ні». Також важливими є психологічні тести. Найкращим з них спеціалісти називають тест Кеттела. У нього 16-бальна шкала і майже 180 питань. З його допомогою можна прискіпливіше відстежити акцентуацію особистості і загальний психічний стан працівника. Запитальник Айзенека використовується для визначення темпераменту. За допомогою тесту Спілбергера-Ханіна HR-и визначають ступінь тривожності людини. Психологічні тести використовують переважно для оцінки топ-менеджменту. Для топ-менеджменту в першу чергу проводиться асесмент-центр, коли в течение, допустим, цілого дня з допомогою тих чи інших методик аналізуються ті чи інші підходи управлінчі, лічностні, лідерські. Часто бізнесмени не усвідомлюють місії своєї компанії, кажуть HR-и. Вони думають, що просто заробляють гроші. Проте нарощувати прибуток постійно неможливо. Щоб покращити ефективність роботи працівників, треба розуміти їхню мотивацію. У найманого персоналу є потреби, які не можна задовольнити лише грошима. Юлія Боярськова, Андрій Коваль, новини телеканал «Бізнес».